Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про національно-патріотичне виховання. В нашій студії отаман громадської організації «Координаційна рада з питань розвитку козацтва Січеславщини» та комендант навчального центру «Кодацька Січ» Микола Григоряк. Микола Григоряк – отаман громадської організації «Координаційна рада з питань розвитку козацтва Січеславщини», керівник громадської організації «Вільні козаки», комендант навчального центру «Кодацька Січ». Закінчив МГУ за спеціальністю керівник оркестру народних інструментів, учасник бойових дій російсько-української війни на Донбасі, нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеню, медалями «Знак пошани» за оборону Авдіївки, за участь в бойових операціях «УДА». Хобі – гра в шахи. Життєве кредо, слова без дій, марна трата часу. Микола, вітаю вас в нашій студії. Ви бачите, добре, у вас день. Хобі гра в шахи, а ми от зустрічаємося з вами так, в шаховій студії. Знаково також помітив. Микола, тож ви воїн-добровольець російсько-української війни, ви отаман Координаційної ради з питань розвитку козацтва Січеславщини, ви займаєтесь з дітьми в навчальному центрі «Кодацька Січ» і пропагуєте ось таке національно-патріотичне виховання. Розкажіть взагалі, от дуже багато людей, мабуть, національне, от саме патріотичне виховання займаються, але ви, напевно, ну, от відчуваєте, вже знаєте, що треба робити, як це треба робити. Потім поговоримо вже, як це робиться, в принципі, на національному рівні. Так, ну, на національному рівні це якраз дійсно потрібно поговорити на цю тему. А у нас, якби так, у нас є своя методика, яка вже працює другий рік. Тобто ми йдемо від цього. От ми готуємо воїнів в першу чергу. І не тому, що ці люди повинні воювати. Вони повинні бути духом воїна. Тому що як козацтво, так і всі визвольні змагання, які були на протязі всієї історії України, вони показують, що ми все-таки воїни, а не якісь гречкості, як про це вони намагаються розповідати пропаганду. От, звідси йде підхід до виховання підростаючого покоління. Тому що мало навчити дитину, може, якимось азам там, з тактики, тобто як там розібрати автомат і весь подібний напрямок, ми потрібні розповісти, що в моральному сенсі як. Не як стріляти, а куди стріляти, хто ворог. Це має бути дійсно, оце і те національно-патріотичне виховання, от як про нього говорять, от коли воно вкладається в голови, в першу чергу. У нас багато хто намагається тренувати м'язи дітям, це також добре. Але якщо ми не вкладаємо в голову, то нічого з того не буде. Я бачу, що в навчально-виховний центр «Кодацька Січ» на табори запрошуються діти від 6 до 14 років. Так, от як так. Саме з 6-річною дитиною ви спілкуєтеся, як виховуєте, як створюєте з них воїнів, так би мовити? А ви знаєте, так само, це так само, як і старшими. Почалося випадково, коли батьки попросили, там є братик, є менший, з ним старший брат за ним подивиться. І, як би сказали, дитині 6 років, дали нам цю дитину на таборування, і потім виявилося 5,5, ну то вже деталі. От. Але дійсно ці діти так само от на рівні з усіма іншими ходять, там нічні походи в ліс, займаються тактикою, стріляють, кидають гранату, вони все хочуть, їм це цікаво. Тому, в принципі, різниці ніякої. Угу. Що 14, що 6. Напевно, після того, як ви були воїном, у вас вже є, звісно, там знайомі, друзі, також воїни, ветерани, напевно. От саме з цього кола ви збираєте дітей? Чи взагалі ви запрошуєте всіх дніпрян чи мешканців Дніпропетровської області на табори, на заходи? Все починалося саме з цього кола. В минулому році планувалося зробити, провести один табір саме для дітей
учасників бойових дій і виділяєте з родин загиблих воїнів. І якби з того зійшли, це був волонтерський проєкт. От дві громадські організації – «Вільні козаки» і «Родинне коло загиблих героїв». От, якби зібрали, заснували і от виїхали на таборування. В кінці першої зміни вже пішли запити, а коли буде друга, коли буде третя зміна. Ми її не планували. Від інших людей, так? Так. Інших батьків. Знайомі через знайомих, там, батьки і так далі. І тому було прийнято рішення знову. Тобто ми в минулому році, у нас було 5 заїздів. Цієї весни на весенні канікули був 6-й, і зараз 7-й, 30-го числа вже виїжджаємо, працюємо далі. І якби долучаються зараз також і пересічні громадяни, які мають бажання віддати дітей. Які табори? Це життя в наметах? Чи це якась база відпочинку? В більшості у нас так планувалося, як наметові табори. Оце життя в наметах, то що восени і навесні, коли все-таки та погода, коли ми переживали за здоров'я дітей, то ми були на базі госпіталірів, нас це люб'язно допускали, тобто ми були в будиночках. А так, все літо ми в наметах, це наметовий табір, ну і відповідне життя польове. Скажіть, окрім вас, хто займається з дітьми? Скільки взагалі саме людей, що пропагують навіть ось це патріотичне виховання, які є заняття? У нас інструкторський склад є частково сталий, частково добираємо по необхідності, по напрямках. Тобто займаюся я, займається пані Христина, Сергій Галицький, зараз долучається знову друг Пугач, медики, госпіталіри долучаються, але взагалі по нормам, у будь-якому випадку на 10 дітей це один дорослий виховник, і плюс склад інструкторів теж десь плюс-мінус такого ж розрахунку, щоб можна було мати навчальні процеси. Окрім таборування, які заходи відбуваються от саме в Кудацькій Січі? Таборування – це вже, скажімо так, комплекс мір, який у себе вкладає багато заходів. Тому що під час таборування у нас йдуть утірки і по тактиці, і по паракорду, і навіть зараз будемо вчити їх варити борщ український, також будемо навчати. І йде комплекс, тобто різні напрямки занять. І в тому числі цей перегляд фільмів, це тематичні гутірки. Тобто ми і розповідаємо, і навчаємо. І плюс ще в тому, що ми не залишаємося дітей, от коли закінчується сам сезон таборування, більшість таборів як робить? Приїхали. От ми на протязі року все-таки з ними також працюємо, проводимо заходи, приурочення якимось датам, просто тематичні зустрічі, ми постійно на зв'язку з батьками, з дітьми. Зрозуміло. Я навіть бачила, наче у Христини, яка є співзасновницею з вами навчального центру «Кудацька Січ», що ви проводите навіть сумісні такі перегляди українських фільмів, якісь інші заходи проводити. Так, проводимо перегляди, проводимо обговорення. Тобто саме коли є тематика до якоїсь дати приурочена, тобто ми стараємося саме тематично відпрацювати захід, тому що пояснювати треба і постійно треба це робити. Миколо, ви отаман Координаційної ради з питань розвитку козацтва Січеславщини. До ефіру ми з вами говорили, ви розповіли, що нещодавно відбулася офіційна реєстрація цієї організації. І взагалі от сьогодні образ козака – це хто? Це ось ці добровольці, захисники, так? Воїни, які сьогодні навіть стримують ворога в російсько-українській війні. От взагалі, як важливо, навіщо от саме, чому важливо зараз розуміти і от все ж таки пропагувати ось цей образ козацтва, козаків на Січеславщині? Ви намалювали дуже правильний образ козака. От саме воїн. Починати треба з того. Це воїни, це ті добровольці, які по духу серця за своїм покликанням пішли в 2014 році і які воюють до цього часу. Але про це мало хто розуміє, тому що це була цілеспрямована ворожа пропаганда, яка нам нав'язувала того самого козака в лампасах, в шароварах, вбачаюся п'ющого, скачу щойно потіху людям, скажімо, і все. Оці образи
от вони укоренилися. От тому зараз важко переробити і показати цей образ воїна саме. А така без цього, от ми не можемо залучати молодь, тому що молоді повинно бути цікаво. Так, а що ми бачимо у тому образі? От ми бачимо свята. От ми бачимо одяг тих часів, так, це наша історія, але де розвиток? Вчора намагався, мені потрібно було для презентації знайти от козацькі пісні. Один і той же марш, там в 5 різних варіантах, на тому все. Тобто дуже мало навіть того, що може молодь залучити. Чому не писати сучасники? Знають пісні про козацтво, де ті гурти, які це повинні робити. Тобто немає розвитку. Саме козацтво застоялося десь там, і нам намагаються розповідати, що там воно і залишилося. Отак вірно. Ходити в шаровари і так далі. Зараз козак, він з автоматом і в камуфляжі. І це потрібно показувати, що це є престижно. Захист батьківщини. Тобто про це треба говорити. Про це потрібно і багато говорити. Ви знаєте, дійсно, ось цей образ воїна і козака, який є престижним, дуже хочеться, щоб він все ж таки був дійсно важливий в розумінні кожного українця і дніпрянина також. От навіть нещодавно були випадки, коли у Дніпрі відмовляли, наприклад, у пільговому проїзді ветеранам, учасникам АТО і членам їх родин. Я знаю, що ви були одним з організаторів заходів, коли ви зустрічались з представниками автотранспортних підприємств, там, де були ось такі відмови, спілкувались з міською владою для того, щоб припинити ось такі випадки, щоб все ж таки хоча б ось тут на рівні так дійсно була повага до цих людей, які боронять Україну та боронили Україну, або загиблих, бо членам їх родин теж відмовляли. Так, ну, скажімо, я приймав участь в організації одного з таких заходів безпосередньо. Наскільки знаю, таких заходів проводилося багато по місту. Хтось працював з тим же ТП «Ігри», хтось працював в судах, там оскаржував рішення міської влади, хтось просто долучався, тому сказати, що я це робив один, ну, це було несправедливо, тобто, тому що були люди, які робили це також. От. І гірше в тому, що кожен з нас робив якось самостійно своєю групою людей, які були до цього причетні. І справа навіть не у пільгах, справа в повазі, справа в образі. В тому, що повинна бути повага до ветерана, повинна бути повага до батьків загиблих героїв. І це має бути на вседержавному рівні. Бо так ще потихеньку, і через багато років буде покоління манкуртів, яке скаже, а хто ви такі, куди ви ходили. Так, я з вами повністю згодна. Навіть з екс-військовослужбовиці, напевно, ви знаєте, Дар'я Андрусенко-Якутюк, я з нею спілкувалася, вона теж в захваті розповідала, як, наприклад, в Сполучених Штатах Америки відносяться до ветеранів. І в нас, наскільки, не завжди є така дійсно вічливість і повага до цих людей. Як це змінювати? Це треба тут починати навіть з того національно-патріотичного виховання молоді наші та дітей, так? Так, а починати треба саме з молоді. Ми тих старших, хто вже Радянським Союзом був вихований, ми ж їх не перевиховуємо. Така молодь виховувати дуже потрібно. І потрібно робити акцент на тому, що повинні бути там сучасні герої, повинні бути ті самі герої, які наші, українські, і на цих ідеалах треба виховувати. Тому що багато ще хто розповідає, якщо викладачі залишилися там часів Радянського Союзу у школах, що вони розповісти можуть? От вони розповідають. А повинно бути, бо все проникнено. От, допустимо, 23 число ми визначали День Героїв. Це не офіційне свято, але ми його визначали. От також. Так було небагато, там більше 100 людей нас прийшло. Але з кожним роком цих людей прийде все більше, якщо цим займатися. Якщо люди будуть знати про це свято, якщо будуть знати про своїх героїв. І ось саме з дітей потрібно починати виховувати, розповідати, що вони могли своїм дітям потім розповісти. Так, я з вами дуже згодна. І ви знаєте, дуже добре, що в Дніпрі є
такий сучасний музей АТО, туди, куди приводять дітей, досить багато. Я так думаю, що ви теж свої заходи періодично там проводите. І діти можуть побачити, діти можуть задавати питання, їм можна там фахово відповідати. І приходить розуміння дійсно важливе. Скажіть, можливо, ще якісь, от саме, знаєте, на національному рівні теж важливі зміни, важливі прийняття якихось таких документів, цілеспрямованих на ось це патріотичне виховання, можливо, навчання тих же педагогів, так, які, можливо, не досить фахово роблять зараз ось саме патріотичне виховання. От тут саме цікавий момент, що все вже прийнято. І стратегія національно-патріотичного виховання, і далі, далі. Тобто багато чого прийнято, от на законодавчому рівні так. Але коли воно все спускається на місця, у більшості випадків робиться по старій радянській звичці, так, щоб для галочки. Дітей вивели, захід провели, фоточки зробили, вийшли, забули. От тому саме на місцях треба вирішувати. Зверху вже стільки всього прийнято. Дуже багато, воно виконувалося. То прийнято багато, але впроваджується, впроваджується дуже маленький відсоток, так? Так. Розкажіть, будь ласка, Миколо, щодо святкування Дня Героїв, яке відбулося ось 23 травня. Що відбувалось? Хто долучився до вас? Це було також на базі музею АТО в Дніпрічні? Ні. Це була ініціативна група, долучилися всі бажаючі, хто підтримує національну ідею, тобто там без різниці, без якоїсь символіки партійної чи організаційної, тобто от прапори були червоно-чорні, жовто-блакитні. От, якби не було поділу на якісь там партії чи те, чи щось таке. От, тому що це дійсно знакове свято День Героїв. От ми відзначаємо всіх загиблих героїв, які загинули за Україну в різні часи, тобто самі часи козацької доби, часи УПА, от нинішні часи. От, тому це більше День пам'яті, чим День свято. День пам'яті героям минувших. Так. Це День пам'яті. І зібралися всі, прийшлися ходою, тобто нагадали людям про те, що є таке свято, а хто не знав про нього, дізналися. Якщо ми не йшли, ніхто би не знав. От, ну і про себе пригадали дійсно тих героїв, сказали слова пам'яті. Ну так відбулося. З центру прийшлися до Алеї Слави, от біля ОДА. От поминули героїв, провели мітинг. Зрозуміло. Миколо, а ось нещодавно у Дніпрі та Запоріжжі відбувся 4-й міжнародний конгрес козацтва на підтримку захисту України. Що взагалі відбувалося? Це було от десь 19 травня, так? Так. Розкажіть, що відбувалось, які проблемні питання, або взагалі які питання обговорювали на цьому конгресі? Ну, почнемо з того, що 4-й конгрес, і вперше він проводиться в Дніпрі. З благословення Володимира Симеона в єпархіальному управлінні ми проводили, що також знаково. До цього всі три конгреси були проведені в Запоріжжі, тому що звідти йде посил на міжнародні організації. Ну, оскільки на той час почала своє створення координаційна рада, про що було оголошено саме на конгресі, тому що буквально за день до конгресу були всі на реєстрації, ми оголосили на конгресі про її утворення всім. То ми вирішили, що все-таки краще показати Січеславщину, яка буде духовним центром козацтва саме. Саме це буде тут. З тих питань, які були там окреслені, перше це те, що дійсно це міжнародний конгрес, тому у нас на відеозв'язку були представники козацтва з інших країн, також українське козацтво, вони в інших країнах, вони були звідти, ми показуємо це міжнародній спільноті, саме той момент, що козаки – це воїни, а не тільки ті, хто скаче в шароварах. І тобто тут вже саме круг таких козаків, які сучасні, які показують сучасність, які прив'язані до сучасних реалій. І піднімаються питання вступу України до НАТО, де підтримка. Де підтримка євроатлантичної інтеграції, тому що ми розуміємо, це безпековий сегмент.
Так само розвиваємо зараз, є такий напрямок, як перша історична козацька міжнародна бібліотека імені Байди Вишневецького. Тобто відкриваємо філії також, до речі, у нас одну філію відкрили у Дніпрі і повезли п'ятихатки книги також подарували. Головний офіс цієї бібліотеки знаходиться в Києві, так? В Запоріжжі. В Запоріжжі. Тому, якби йде все сторонній розвиток, ми розуміємо, що потрібно скрізь. Потрібно і просвітницьку діяльність вести, і виховну діяльність. Незвичайно забувати за оборону, за обороноздатність. Тому також ми повинні бути готові до цього. Як плануєте надалі розвивати козацтво в Дніпрі? От все ж таки створили офіційно, так, координаційну раду з питань розвитку козацтва. Що далі? Які наступні кроки маєте? Чи маєте такий план, знаєте, з розвитку? Так, звичайно. Спочатку повинен бути план, а потім повинно що створюватися. Угу. Може, коли навпаки, якось воно нелогічно. По-перше, у планах потрібно показати, що козаки – це воїни, знову наголошу. І показати те, що з числа козацької організації, тих людей, які входили в козацтво, дуже багато козаків дійсно воювали. Про що зараз закидають там воїни АТО, а де ж були козаки, а чого ми не воювали? Я козак, я воював. І так само було багато козаків, які воювали, просто дякуючи законодавству і всьому такому, не могла козацька організація, яка в своїй формі має статус ГО, взяти зброю і піти воювати. Так не буває. Тому ці люди, члени козацької організації, вони йшли в складі Збройних сил України, в складі добровольчих підрозділів, тобто також і ті, хто загинув, є ті, хто воює до цього часу. І ми це повинні показувати. Ми повинні показувати, що козаки – це воїни, це інша формація вже. Тому зараз наразі всі організації, які входять до координаційної ради, це багато козацьких організацій, не тільки козацьких, це проукраїнські, патріотичні організації також входять. Ми зараз збираємо дані по тим воїнам, хто воював, у першу чергу по тим, хто загинув там. Ми це будемо показувати, будемо висвітлювати, доносити людям, що є такий сегмент козацтва, як воювавші козаки, не просто ті, хто кольові куліші варили. Також з числа козаків є багато тих, хто прийняв участь в операції «Козацькі волонтери», яка діє до цього часу. Також вантажі на фронт відправлялися буквально перед Великоднем, крайній за ЄСБУ, тобто виїжджали на фронт також представники козацької організації спільно з іншими організаціями. І також везли допомогу до хлопців, і кількість вантажів і контактів постійний. Тому це треба показувати, що козацтво в цьому приймає участь. Миколо, чи комунікуєте з владою області чи міста Дніпра щодо саме розвитку своєї діяльності, можливо, підтримки в якихось заходах? Чи потребуєте такого? Ми ще молоді, щоб наладити сталу комунікацію, але в тому напрямку працюємо. Тому що планувалося початково створити як дорадчий орган цю координаційну раду, яка вже 7 рік працює в Запоріжжі. І взагалі були наміри створити у нас по цьому ж прототипу, тобто як дорадчий орган при ОДА. Але потім, маючи сумну практику Ради ветеранів та волонтерів, які рішенням голови ОДА створюються, потім рішенням голови ОДА ліквідується чи розпускається, як правильно сказати. Угу. Вирішили піти все-таки у формі ГО, тому що це більш стала субстанція, тобто яку ліквідувати не можеш, тому сама робота не пропаде. Тому що працювала Рада ветеранів. Зрозуміло, тобто маючи такий досвід, вирішили йти трохи іншим шляхом. Так, іншим шляхом, і з точки зору ГО, звичайно, якби є до влади певні пропозиції, будемо працювати. І, до речі, ще певні запитання, на того ж офіційному порядку. Тому що є передбачена владою, є програма з розвитку українського козацтва Дніпропетровської області, яка працює з 2008 по 2020 рік, вона була закінчена, і зараз рішенням була продовжена до 2023 року. Це програма, яка фінансується. А які ж результати цієї програми, чи є вони?
Скажімо, на це до офіційні запити. Хотілося б побачити результати тої програми, де от плюс-мінус мільйон втрачається кожен рік, я вам скажу, з бюджету. Тобто гроші витрачаються, а результати очікуємо? Ну, якісь є. Фестивалі, по крайній мірі, проводяться. 25 фестивалів закладено на цей рік, я читав. Тобто щось проводиться, але ну, є багато запитань. Хочеться почитати книжку про козацтво, яку вони випустили, допустимо. Тобто вона є, але ви її не читали? Ні, може, вона десь є, хтось зараз почитати. Зрозуміло. Але ж, от Рада створена для об'єднання проукраїнських козацьких організацій Дніпропетровщини, так? Так. А взагалі, от скільки існує, чи знаєте ви, скільки існує з цих козацьких організацій в нашій області? Ой, кількість велика, причому дуже велика. Але справа в іншому. Не завжди можна об'єднати те, що не об'єднується. Тому що частина цих організацій, які до цього часу офіційно зареєстровані, от вони явно про московського спрямування. От як можна з ними об'єднатися? Навіть так може бути. А воно так і є. От. Є ще багато тих організацій, які ціла організація в складі одного атамана. От або навіть зареєстрована, а далі що? Ніхто це може бути навіть козацький гурток, так? Це вже буде козацька організація. Ні, ну козацька організація повинна все-таки нею бути і бути створена. Я, допустимо, знаю організації, які чудово діють, вони створилися методом оголошення, публічного оголошення про своє створення. Вони в Чмінівці не реєструвалися. От, але вони чудово працюють. У них козацький музей, тобто у них і похідний музей, і стаціонарний музей. Тобто люди працюють, хоча вони, як такої юридичної реєстрації, як козацька організація, вони її не мають. Є навпаки люди, у кого юридична реєстрація, ціла організація чуть не міжнародна, і ця людина ходу виглядає одного атамана прапорного, кому тримати на зібраннях. Ну, тобто по-всякому. От. Як таке об'єднання, воно не є нікому примусовим. Тобто є, допустим, ті, хто не хоче об'єднатися і вважає, що вони там теж щось. У них щось своє є. Вони мають на це право, тобто ніхто нікого не примушує. Але якщо є можливість об'єднатися і створити щось спільне, більш важливе, то чому би? Ну, звичайно, ні. Двері всім відкриті. Двері всім відкриті тим, хто цього хоче. Миколо, дякую дуже, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Вже, на жаль, час закінчується. І дякую за розмову на тему національно-патріотичного виховання. Дякую вам за запрошення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.